якого боку, а ви ще чоловік і невролог. Хоч за плечима 60-ка, та вам із позаздрять молодяця. Є порох ще порихівниця, і не одна ще молодиця, поглянувши в обличчя Гоже, розділить зарату з вами Гоже. Бо він не підвладні, такі бадьорі і принадні. Дух молодячий є фонтаном, вам не спочинок ще зарано. Ну а залишивши усе це, такою сразу хотілося, аби гаряче ваше серце ще довго без ремонту вбили. Щоб ви не просили у нас ще швидко туди звертатися. З повагою ваш колектив, я лічно дуже вітаю вас прийшедшим шістирічям. Здоров'я, всього самого найкращого. Спасибо. До папочки. До себе таку дали, щоб ви пам'ятали, що це. Ігор, ну, фоткає все. Тут з ювілеєм написано, може це 25, може це 30, а може це ще і 16. Менеться. Скоро буде. Так. Далі цвіти здоров'я. Так. І вам цвіти. Букет такий прекрасний, щоб ви завжди так прекрасно вигляділи, як цей букет цвіли. Завжди. І радувалися. Миколаєві, це ще не все. Достаньте, поставте Миколаєві посередині. Вручіть йому коробку стілі вісті. Спасибо. Тепер дивіться. Тепер, щоб ви вже лежали собі спокійненько вечором, щоб вам ваша дружина не мішала. Вішайте телевізор вже ньому. Спальні, ви ще дивіться, ви вже у такому возрасті. А це в придачу, щоб до вас ваша дружина не бурчала сильно, що ви там дивитеся канал після 18-ти. Тоді і таку мультиварку, щоб вона вам подарила їсти. Це щоб не впало. Щоб отака дама допомагала вам. Всього вам найкраще, все ж таки. Свята вам побажаю. Гарантія прикріплена. Ну, розділення чуть-чуть. Ми хочемо побажати вам крепку здоров'я, побажати вам радості, побажати вам натхнення. І так, як я вам казала, ви казали, ой, іду забуду. Не спішіть. А я такого не казав, забуду. Казали, я йду в отпуск, я забуваю, що мені треба, і не хочу вертатися на роботу. Казали, Миколаївич, казали, не сподівайся. То як в отпуск пішов. На когось я не нарусенця. Щоб ви були раді, щоб ви були щасливі вашими внуками, вашими дітьми, щоб у вас залишалося і ще у вашому віці друзів прибавлялося, щоб ви не забувалися нас, що там не було, все воно пройшло, знаєте, роки це такі. Життя прожити поле, як ви казали. Будьте щасливим, будьте коханим, будьте люблячим батьком, люблячим дідусем, будьте хорошим наставником, наставником, так. Будьте завжди любими дружиною, будьте завжди шановними. Ти все хоче сказати. Всього вам найкраще. Оце що думає, це розповідно. Це завжди. Так що будьте любими. Всім вам. Дружиною особисто. Знаєте? Все, сама п'ю і всіх запрошую. Це нашого колектив, то я не забуду ніколи. Давай. Він не подумав. Чуєте? Значить, ви перевертаєте послідуючу сторінку свого життя,
Я хочу вам побажати, щоб на цій сторінці не було ні одної помилочки, ні одної скобочки, ні одного закреслення, щоб були тільки одні знаки оклику. Бажаю вам здоров'я, щастя, радості, миру, благополуччя, спокою в душі, мудрості, поваги від дітей, гордості від внуків. Хай вас все служиться так, як ви хочете. Дай Бог вам здоров'я. Здоров'я і здоров'я. Виходить, так воно і є, що просто ви юнак зі стажем. Тож хай щороку вас кіша, грай солов'їних і гравечі, хай сонцем повниться душа, бо 60 – це ще не вечір. Оце я багато пісні друкувати, а може я розділюся не багато. Миколаївич, дуже багато слів прекрасних сказано в вашу адресу, я приєднуюся до цих слів, бо вже все сказали, що саме прекрасне. Ну, і я повторюся ще раз і ще раз. Здоров'ячка вам в кожен ваш орган, щоб ви були здорові. Щастя в кожен ваш куточок. І достатку в кожній вашій кишені. Щоб ви були здорові, радісні, і вийшли ви на пенсію, якщо вийдете на пенсію. Це дуже прекрасно. Це дуже добре, що ви її дочекалися так довго. Но, Миколаївич, ні в якому разі не зупиняйтеся. Пенсія – це прекрасно. Ні в якому разі. Трудіться, трудіться і ще раз трудіться. Тому що як ви будете трудитися, значить і будете жити. Да. От. Ну, і всього-всього самого вам земного, прекрасного, що ви собі самі бажаєте. Що ваша душа собі бажає, а душі відказувати не можна. Ну, і ще, щоб трошечки посміялися. А то всі щось носи по... Мужчині. Ну, мужчина ділиться на декілька категорій, музичні категорії. У 20 років мужчини – це як флейт. Де не сяде, там і грає. Да. Ну, вже у 30 років це як класика, як скрипка. Одну-дві хвилини настраюється, а всю ніч грає. А от у 40 це як трамбон. Грає не так багато, але вже дуже потішно. А після 50 це Миколаївич, так як я розказую, а ви собі аналізуєте. Після 50-ти, так як фортепіано. Один настраює, а інший грає. А от уже за 70, це як комп'ятор. Ні в чому. Ну, за 60 це 70. 60 це... 61. Це як піаніно, чи як фейтер, чи як ця. А от уже за 70 це як контрабас. Він не грає. А от уже коли вам виповниться 80, за 80, то це ви розумієте, як футляр для інструмента. То давайте ми вип'ємо за те, дорогі мої, за те вип'ємо, щоб у нашого другого Віктора Миколаївича ніколи не було футляра. Щоб він жив і радувався життю. І класікою займався. Давайте за це вип'ємо, за здоров'я, щоб були ви завжди здорові, щасливі і усміхнені. Спасибо, Аня, спасибо.
там хліба. Які великі. Побажати вам на цьому здоров'я, щастя, благополуччя, сімейного добробуту і душевного спокою. Що таке 60? 60 – це всього-навсього 12 по 30. Так що я бажаю наступні 30 років прожити благополучно, щасливо і радісно. Дуже шкода, що настає той час, коли комусь потрібно прощатися з колективом. Але я думаю, що це ненадовго. Життя продовжується, потрібно радіти кожному дню. Я хочу вам подякувати за всі ті роки, які я з вами працювала. За всю ту повагу, за навчання, яке я брала у вас. І за доброту, що ви завжди мені підказували, пані, що так треба робити, а так не треба робити. Велике вам за це спасибі. Нехай ваш ангел охорони завжди буде з вами. Нехай вас оберігає від всяких бід і загроз. А Господь Бог дає здоров'я, сил і добру. І хочу прочитати таке вітання ще. Бажаю жити довго та щасливо, щоб кожен ваш день схожий на дядь. Хай діти й онуки приносять вам радість. Здорову доброту забудете стать. Живіть у здоров'ї, у щасті і силі. Нехай зозюленька є вам щоліта. Многі літа. Так що давайте піднімемо ці пенки, вип'ємо за цю людину, за нашого лідера. Як його запіваєте? Давайте, давайте, за вас. Так що я буду вам читати.
Є ювілеї і свята різні, та одна з найкращих дат, коли вітають друзі рідні, і вам минає 60. У 60 – це сила і мудрість, та й досвід, кажуть немалий. Повага вдома, серед друзів, любов і шана від дітей. Прийміть від нас вітання щирі, хай обминає вас журба, хай кожен день несе від нині для вас міг щастя і добра. Та ти ж не Давайте поднімайте. Лена! А що Лена вже п'є? Я приєднуюся до всього вище сказаного, до тих слів. Я думаю, що вони всі були сказані від щирого серця. Бажалося все від чистої душі, все. Я приєднуюся. Щось додати до тих слів, що вам бажали, вже дуже-дуже важко. Щось нове сказати таке. Епогейне або якесь таке, щось краще. Але що я те скажу, що повторюся, як говориться, щастя, здоров'я вам і вашій родині. І, нехай буде все вам добре, і нехай буде все те, що ви самі собі запланували на майбутнє. Оте хай воно і збувається. Я думаю, ви щось собі вже там щось десь там трошки напланували. Дай Боже, щоб воно було, і щоб воно збувалося, і щоб саме головне вам щастя, здоров'я. Вам і вашій родині. Запів вас не прошую. Я казав один із президентів, любі друзі, давайте ліпімо. Ти не знаєш, що це за президент? Я що хочу сказати, всі вас поважають, люблять,
Хочу, щоб вас життя не закінчилося. Хочу, щоб вас любили, поважали, щоб ви прожили до старого. Мудрості вам, спокою і миру. За вас. Спасибішки? Це
говорим спасибо. Лопаты, я даже не знаю. Городу за поселение. Дачи Божьей была красива. В кармані вібрирує. Вже вібрирувало. Тож для цього потрібно
крепке здоров'я. Забажаю вам крепкого здоров'я. Таке, дітей своє життя, внуків своє життя. От, а вам треба вже з дружиною поживати. Своє життя. Ще років 35 при здоров'ї. У мультиварці варить їсти і дивитися телевізор після 18. Так. Плюс 18. Плюс 18. Поправжу. Бажаю вам здоров'я. Сімейного щастя, любові, будьте любимим, будьте коханим. Безумовно, пакет на пару. Ми внуками, дружиною. Я ж усе не пропустив. Я ще побачила, що тобі ти ніколи не упрікнули. Вже такі покусті. А подивись. Все показую, все. Все, дівчатка спали. Дивіться, не знімається. Кажуть, я саме порвала. Ні мана-мана, нічого. Я не рвуся, не знімається. Я не знімаю. Раз у дів прийде. Я вам казала. І все. І не дай Бог заплатила. Все. А гарба. 30 гривень у книжну. Одні купіть і купіть. Але дивіться. 30 гривень у книжну. Чула? Завтра гола прийде. Женя, Женя, це є клей, я посмола. А ну прийдіть гола, удивіть нас. Це що не чекається. Це що не чекається. Це що не чекається. Це що не робиться це? Конечно. Конечно, вона спеціально це все робить. А ви ж не знали, яка вона? Вона це спеціально все робить. Крашеная ты! Реально крашеная. Я тебе сучка крашеная! Почему крашеная? Это мой натуральный цвет волос. Может, я крашеная, уже сучка натуральная. Хлопцы, купите на день Валентина колготки. Трусы купить, потому может там люди часами трусы. Кажу, часами колготки порвали. Не знаю размера. Ой, все стягиваю. Сучка крашеная. А хто часами порвав? А Люда порвала! Оділа часи раз і порвала! Вона тут фоткала, розумієте, розривала. Розривала, аж от трусів до лінчика. Тому що колготи мене відділи, і лінчик теж колготи тільки порвалися. Женя, ти чуєш, що є? Я гроші дам вам купити на день Валентина. Так купимо завтра колготи, і чого? Ви що, і зберете ще? А похмілля прийдете, вона в гості все свої тортаж поставить. Ага, колготи положить. Броні. А це вже подивіть, як куди пустила. А ми ще є. Наташа, покажи. Там де ногу. Ніякий дурак не надо. Покажи мені ногу, ту, що вона ціла. Та не свою. Покажи, що ти фотографірувала, не було на носі нічого. Я хотіла свою показати, що мені. Ну покажи, що там нічого, не було дірки. Я думала, не було. Я думала, не було. Хоч так подивитися, не хоч так не надо. Нема, диви, нема. Все, порядок. Бачиш, нема. Та ми завтра лаком підкрасимо. Жесть, не як тобі покрасити. А я вам кажу, у мене за 30 гривень не порвалися. Порвати? А хоч не порвались мені, аж похер, вони стоять 30 гривень, а мені все одно. 50 і порвалися. Ага, і, звісно, жаба даве, мені все одно. Ну, а в мене 72 роки ходять. А я їй казала, де продаються, вона не захотіла. Вона сказала, що на її великі ноги поляковські не підійдуть ні колготки, тільки за 180 гривень. А на що, ходить в баскетбольну команду чи що? Є полікова. Ми ще забалакаємося. Я вже поздравляла. Я не дивлюся. Так, пан Вінашний козак, а зим повинна, бо ви співаєте, пора додому йти. Казом! А бо я вже на таксі підіграю. Ораку! На день не їм.
Я не знаю, Ой, Миколаївич, якщо я завтра не прийду на роботу, то кожен мені окуражує. Так кожен нас покажуть. Ти прийдеш на 8, прийдеш на 9 або на 10. Ой, спасіба! Я прийду на 9 завтра. Батько сказали. Він розрішив. Добре. Ще сьогодні. Вона розрішила. Маски ще всі ще сьогодні. А я ще не прийду, кажу при камері. Не прийду завтра. Я забуду. На 3 дня я сказала, хвалити, що лікарня не набереться. Горіла сосну, пиляла, горіла сосну, пиляла, під неї вчина стояла. То може будемо називати Миколаївича? Я просто підсумаюся. А, і ще знаєте, а які самі? Зелені листя, білі каштани. Паду будемо знімати. Я її теж ненавіжу, але я її знаю. А знаєте чому? Миколаївич. Якщо ви мене відпустите завтра до півдев'ятки, то я не буду вам її співати. А чого ви не чули? Ні, це наша ненавіда. Оце коли привітання йшли, і нас 20 крутили, це так бісило. Ого, зелені листя? Рук, там вже пора? Ще, баба там така проблемна співала. А сюди? Воно не впаде. Як його називаєте веселеньке? Веселеньке. Веселеньке. Козак місто під копитом камінь тріснув на розбор. Соловей, то гаю, свисну, та раз.
Короче, я сьогодні хотів накачати пісню цю місцеву рахітом. Шановний гурти, ставте рахітки, піднімемо наші стелі. Вийдем за нашу відео. Михайло, заспіваючи. Бляха, я сьогодні сповнив. Так, це за спектакль, ідіот. І так я не сповнив, короче. Рахіт з усами. Стас Михайло, дуже приємно. Пішла, пішла, пішла. Є Єми Кулач, є в нас, є сзади. Мінерал. Смотри, вас підтримуєш. Давай. Рахіт, рахіт, рахіт. Єм за Миколаїв. Єм за його здоров'я. Благополуччя, доброго, довголіття, щоб все в нього складалося якнайкраще, щоб він не забував нас, щоб він нас пам'ятав ціни, що нас не Короче, я вам хочу сказати, що ми залишаємо, щоб все закінчувалося на ось. І жилося, і помоглося, і хотілося, і збулося. І хочете цю пісню, пан? А, Женя, Женя. Дин-дин-дин. Ви вже всі знають уже. Давайте. Що мати за лося? Збулося і моглося. Давай, Рома. Задумане збулося. Це все все. І думка, щоб не боялися, сказав цей вірш. Ми і щоб грому не боялися. Ну, завтра. Бандероля. Отут перестанете. Василь, ви завтра думаю, пошли гачати. Думаю, пошли. Ми вас відправили. Люда, Люда. Будете поїхати машина, за вас навчилися. Вона на першій електричці буде їхати. Сьогодні вечір на ноутбук, так? І каже, мені завтра людину, так? Ні, думаю, ні, вона є тут Тарасковська. Колокольчик. Ти. У мене колокольчика немає.
надо, ну перестань. Блядь, ёпта. Thank you.